Олексій Кулебаба поїхав у Чорнобиль у 1986-му і 90 днів перебував у так званій виселеній зоні. Нині має кілька відзнак різного рівня. Це саме нагороди, які нам вручали в воєнкоматі, коли ми вернулися звідти. Це саме дорога і саме любима 86-го року. Коли пана Олексія призвали на збори, не знав, куди саме поїде. За його словами, зараз про події на Чорнобильській атомній станції говорять правдиво, але іноді із неточностями. Ви знаєте, час завжди щось путає, я так рахую. Є помилки, є навіть помилки в прізвищах, є помилки. У мене книга є пам'яті, я написано, що я порятинець, але я полтавець. Так що це, я рахую, вже на це не потрібно вже так звертати уваги. Микола Олексієнко поїхав на атомну станцію, залишивши вдома дружину із двома дітьми. Тримати зв'язок із родиною, каже, було складно. На весь полк, а це десь 500 осіб. Там один був телефонний автомат стояв, і от ми, щоб зв'язатися, займали чергу, і по 2 години проставили. Голова обласного фонду інвалідів Чорнобиля Микола Дибін розповідає, наразі одна із гострих проблем для ліквідаторів – пенсійне забезпечення. Якби нам віддали достойну пенсію, яку ми отримували до 10-го місяця 11-го року іще, а вже 17-й, не зовсім жирували, ну, жили б достойно. Пан Олександр провів у Чорнобилі 4 місяці. Говорить, із часом про героїв забувають, хоч ліквідатори захищали Україну так само, як зараз це роблять військові у зоні АТО. Хотів би їм передати від нас, щоб вони не ходили з протягнутими руками і вирішували питання зараз і не лишали це на потім. Запам'ятайте, вічних героїв, на жаль, вічних героїв не буває. У Полтаві з нагоди дня вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС нагороди отримали 24 учасники тих подій. Наразі на Полтавщині проживає близько 10 тисяч ліквідаторів. 3600 із них – інваліди першої групи. Лілія Пархоменко та Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.